Всім привіт! Дуже радий знову бути з вами. І як завжди, в мене розпаковка чек. Давно щось я не показував такі ролики, як закупка моїх продуктів з магазину Walmart. Бо тому, що вроді все було, і тут різко в мене все закінчилося, і, понятне діло, щось же ж треба все-таки їсти. От, як кажуть, є за що, нема за що. А їсти хочеться завжди. Так що, кому цікавий такий ролик, приємного вам перегляду і давайте приступимо. Не буду вас затримувати. І перше, що буду показувати, напевно, то, що буде мені в першу чергу попадатись. В першу чергу мені, як завжди, попадається це овочі. Так. Ну і овочі, фрукти, щось дуже мені сильно захотілося бананів, вирішив купити банани. Так, банани у нас коштують за кілограм 63 гривні. Мені обійшлося таких от 3 бананчика 740 грам на 46 гривень 61 копійку. Так що, отак. І то це я самі вибрав самі лучші, бо тому що там якісь такі вже були перевиберки, що я просто думав, капець. Що взяти? От знаєте, як буває таке, от якщо щось чогось хочеться, його вічно або немає з чого вибрати. Ну, слава Богу, було з чого. Так, наступне, як же без моркви, також купив моркву, виходить, кілограм моркви в нас коштує 44 гривні 90 копійок. В мене обійшлося на 764 грами, це 34 гривні 30 копійок. Морквина. Так, дуже щось мені так захотілося борщу, ви не повірите. Я якось вже привик, більшість каші, каші, салати, каші, каші, салати, салати, каші. І щось мені так захотілося жидкого, давно я вже не їв жидкого, но якось вирішив я зробити картопляний суп. Я думаю, всі ви бачили, бо тому що я ролик такий робив, це там, де йде із яйцем, о, де потім і при подачі і сметана додається, да? Такий суп, дуже смачний, я його дуже люблю. От, я його приготовив, все, і потім якось ось цю неділю, навіть десь на тижні, от, візде чую борщ. Всі варять борщ. Там борщ, там борщ, там борщ. І мені так чесно захотілося уже якогось борща, що я вже думаю, і я вже хочу борща. І як це мені вже не зварити борща? Також я вирішив взяти бурячків. Так, бурячків у нас коштує кілограм 6 гривень 85 копійок. В мене тут за 2 бурячка 800 грам обійшлось на 5 гривень 48 копійок. Як кажуть, дешево і сердито. Взяв 2 бурячка, думаю, один може буде, ну один то 100% на борщ, а один може зроблю салат з бурячка. Щось типа такого. Так, наступне. Також до салату рішив купити редиску. Кілограм редиски коштує 70 гривень. В мене вийшло на 290 грам, це 20 гривень 30 копійок. От, так що на салат редиску, як же без редиски. Так, наступне. Також рішив до салату купити помідори. Була гарна ціна, бо тому що це помідори прям самі дешеві. Кілограм коштує 79 гривень 84 копійки. В мене тут за 2 помідора 380 грам. Мені обійшли за 30 гривень 34 копійки. Гарні помідори такі. О, покажу, бо я ж тут не запаковував так сильно. Гарні такі помідори, тверденькі, хороші. От, якраз на салат підуть. Ой-ой-ой, то що потрібно. Так, наступне, також картошка, ну, так як я взагалі картошку, я вже вирішив не їм, бо, тому що на кашах. От, картошка, бо як я варив вже суп картопляний, понятне діло, що картошка в мене вже закінчилась, і я кожен раз, коли щось таке жидке варю, то, звісно, купляю картошку, бо тому що на що її теж накуплювати багато. І, бо тому що в даний момент жарену я не
не їм картошку, та я взагалі так більшість картошки не їм. Ні пюрешки не їм, ні жареної, ні пареної, як говориться, не вареної. От, ну, на борщ, як же без картошки, так, кілограм картошки коштує 11 гривень 50 копійок. У мене тут обійшлось на кіло 184, це на 13 гривень 62 копійки у мене обійшлося картошечки. І, як завжди, я люблю картошку здорову, не люблю маленьку, бо тому що довго чистити, гратися, а так собі купив такі от картопляники, отак взяв, начистив і сразу і не парюся. Я так, що я люблю більше побільше, щоб вони були побільше в об'єму, то, що потрібно. Так, наступне, я думаю, поки вам покажу то, що з ценниками, а що без ценників, потім будемо шукати. Також вирішив купити до салату один єдиний такий нещасний огірочок. Знайшов саме такий по вазі, саме дешевий, бо тому що там вони набагато побільше йдуть. Думаю, на салат мені такий достатній. І кілограм коштує 126 гривень. Мені обійшовся цей огірочок на 206 грам, це 25 гривень 95 копійок. Так що, взагалі, огірки зараз просто це на космос. Ці огірки, то по такій ціні, а якщо є огірки, то знаєте, такі коротенькі, ну такі давні пупирісті огірки, то ті взагалі коштують по 160 гривень. Так що це самі дешеві огірки, іменно із цієї серії. Так, також я купив молоду капусту. Тому що так, ну, в першу чергу мені ж треба і на борщ, і на салат. Так що взяв такі, теж, от бачите, невеличкі. Шукав самі невеличкі, ну, кілограм капусти коштує 62 гривні 94 копійки. Мені він обійшлося 482 грами на 30 гривень 34 копійки. А друга головка капустинки в мене обійшлася трошки дорожче. Тому що тут у нас 728 грам. І на 45 гривень 82 копійки. Ну так от. Так що капуста теж зараз в даний момент просто золота. Зараз хороша ціна на стару капусту. Там щось по 20 гривень вроді за кіло. От, от бачу, люди грибуть. Я не брав стару капусту, тому що ну, не хочеться мені борщ зі старої капусти, а тим більше робити салат теж зі старої капусти. Так що і за це мене навіть ціна не привлікала, що там така дешева ціна. Ну, я лучше візьму молоду капусту. От, буде набагато вкусніше, ніж стара капуста. Так, наступне, як же без м'яса? Без м'яса я ж не можу ніяк, м'ясо обов'язково повинно бути. Так, це м'якоть стегна курячого. Получається, за кілограм получається 140 гривень, в мене обійшлось на 670 грам, на 93 гривні 79 копійок. От, вони такі от кусочками йдуть, от, якраз я таке роблю на каші. Я їх і ріжу, і додаю в каші. От, якраз нормально, без кісточки, і менше заважує, якщо без кістки. Також рішив ще взяти, це я хочу щось, от не знаю, захотілося мені, я завжди люблю крилишки, крильця в медовому соусі, да, запікати. Я от щось мені таких захотілося, давно я ці крильця не їв. Ну, на жаль, не було крильців, то я взяв такі от, чи, так, давай фокусируйся, взяв таке от, іменно крило плечове, от, воно такі, бачите, такі невеличкі, от, і все-таки, думаю, візьму 10 штучок, мені обійшлося на 65 гривень 79 копійок, а кіло коштує 100 гривень. О, так що хочу замаринувати і запекти в духовці, бо тому що ж прям от мені чесно якось прям чую аромат іменно от, печених крилець. От, от хочеться, хоч трісне. Так, наступне. Також я для борща. От, дуже, кстати, хороша була, ну, хороші ціни. Це такі, знаєте, супові набори, спини. Кстати, тут таке м'ясо є гарно, тут так, хорошо, тут прям так, нормальок. От, якраз для борща піде саме-саме раз. Це в нас нижня частина спинки курячої бройлер. Кіло коштує 26 гривень, в мене обійшлося на 874 грами.
на 22 гривні 72 копійки. Так що на борщ я вирішив взяти таке, якраз буде і навар, от, і буде що погризти. Я взагалі люблю такі іменно кісточки погризти, так що це буде дуже-дуже чудово. Ну і тепер давайте приступимо то, що іде вже по чеку, тому що там я вже не побачу. Так, ну і, звісно, як же без молока? Во-перше, що мені ще таке інтересне молоко появилося у нас. Це яготинське молоко, і бачите, пишеться молоко до кави. Ультрапастеризоване 2% жиру. От так, от, бачите. Пишеться ідеально для молочної пінки. Так, з фермерського молока, містить природний кальцій, не потребує холодильника. От так от. Також я ж, ну, так як я ж молоко вживаю з кофем, тому що каву пити я без молока не буду, взяв 2 пачки. І, виходить, кожна пачка була по хорошій ціні, 29 гривень, і за 2 пачки обійшлось 58 гривень. Так що за це зразу взяв 2 упаковки, тому що все одно ж потрібно. Так, наступне. Так, зараз ми подивимося. Так, також я взяв до борща сметану. Так, іде така от сметана, 15% жиру, 350 грам. Сметана коштує у нас 22 гривні 71 копійку. Так, наступне. Також в мене вже закінчилась томатна паста. До борщу потрібно. Я вже взяв зразу 2 упаковки. Одна піде на борщ, друга хай собі буде, тому що чому в мене розбігається томатна паста, тому що я готовлю рисову кашу і обов'язково в рисову кашу додаю томат. Мені так і вкусніше вона їсться, тому що якщо без всякого такого, а просто от іменно кашова риса, ну, рисова каша, яка просто і зажаркою, і з м'ясом, якось воно мені не лізе. А от іменно з томатом мені дуже, кстати, хорошо йде. Так що за це я взяв 2 томатних таких от стіки, і виходить, що кожен стік коштує по 15 гривень 57 копійок. Получилося за 2 стіки 31 гривна 14 копійок. Так, і також взяв для маринада, бо тому що в мене не було соєвого соуса. Це йде у нас класичний. От Акура, отакий 200 мл. От, я не пам'ятаю, хто тут в нас виробник. Чесно, я щось тут не бачу. Ну, мені кажеться, що це польський виробник, мені так здається. Ось, і коштує такий соєвий соус 26 гривень 29 копійок. Оце я купив для маринаду крилиць, ну, тому що там треба, от, для маринаду обов'язково. Також до борща купив я свіжий кріп. Кріп у нас коштує, так де у нас цей кріп, так, зараз подивимося. Кріп коштує 26 гривень 91 копійка. Це, і то це я саме дешевий, тому що це перша лінія, типа фірма. А якщо там друга, то коштує кріп там до 50 гривень, так що це ще дешева і сердіта. І все, мої хороші, і на цьому такі були у мене покупки продуктові, якраз взяв те, що мені треба, якраз те, що треба приготувати, і буде щастя, як кажуть. Якраз це все приготується мені на тиждень, я надіюсь, що на тиждень. І йде такий ось чек, і на суму 601 гривня 89 копійок. Ось так. Так що все, мої хороші, я дуже радий, що ви були зі мною. Надіюсь, було цікаво, інформативно. І як завжди, до нових зустріч. Всім пока-пока.